Він цілий місяць чекав на повернення коханої з окупованого Мелітополя і, аби не збожеволіти від хвилювання за дружину, пішов волонтерити. Навіть ту польову кухню, де готував їжу для військових, назвав іменем своєї Тетяни. І вона, зрештою, приїхала до нього у Запоріжжя у кузові вантажівки. Ось так у кузовах вантажівок із немовлятами на руках кілька день тому сотні мелітопольців дісталися Запоріжжя. Тетяна згадує свою 12-годинну подорож з окупованого Мелітополя. Жінка каже, 25 березня у місто приїхали перші евакуаційні автобуси. Але людей було так багато, що всі не влізли. Ми потім чекали наступного коридора. Цілу неділю ми ходили, на списки записувались, відмічались. За тиждень до міста приїхала ще одна колона автобусів. Побачивши натовп бажаючих виїхати, Тетяна зрозуміла, місць знову нема. Ну, ми вже на якомусь, на второму автобусі поняли, що ми туди не поместимося. У відчай жінка та ще сотні людей залізли просто у кузови ваговозів, що доправляли до Мелітополя гуманітарну допомогу. Я не скажу, що... Это как-то ужасно. Почему? Потому что то, в чем мы находились, и то, что переживал каждый из нас. Вот эта поездка, это уже было как какой-то последний вариант, да, вырваться из этого. И нам было все равно, где ехать. Тетяна, яка із чоловіком живе у Запоріжжі, до Мелітополя поїхала у справах перед самою окупацією. Відтоді її Олексій не знаходив собі місця. Доки чекав, пішов куховарити для наших бійців. Якось я справлявся тут своїми емоціями, коли приїхала ця кухня. Це був такий, знаєте, як талісман, і мене це тримало. Тепер на цій польовій кухні, яку Олексій назвав на честь дружини Танечки, подружжя вже разом куховарить для наших бійців. Робимо сьогодні суп харчо і робимо пшеничну кашу. Вони вірять у нашу перемогу та вже складають плани на майбутнє. Дуже хочуть у романтичну подорож до Грузії. Ми завжди щасливі, коли ми вместе. Андрій Поч, Артем Даженков, програма «Вікна Марафон», єдині новини.